легендарна ромова баба на світ з'явилася завдяки львів'янину. Майбутній польський король Станіслав Лещинський народився, власне, у Львові. Його хрестили, власне, в цьому кафедральному соборі. Король Станіслав Лещинський був гурманом, але головною його страстю були десерти. Одного дня, розлючений тим, що йому подали тверду випічку, Станіслав кинув її у вино. Результат сподобався, і він назвав новий десерт на честь свого улюбленого героя Алі-Баби. 725 році його дочка Марія вийшла заміж за французького короля Людовіка 15-го, і Лещинський переїхав до Франції. А з собою він забрав і свого кондитера. А разом з ними до Франції поїхав і рецепт ромової баби. А французи вдосконалили цей рецепт і назвали його «Совереном». Цей десерт є популярний у Франції по сьогоднішній день.